У справі ймовірно завищених тарифів на утримання черкаських багатоповерхівок допитали вже понад сотню осіб. Про це повідомляє керівник Черкаської місцевої прокуратури. Додає, провадження розпочали за фактом численних звернень депутатів міської ради щодо порушень вимог чинного законодавства службовими особами мерії. Мовляв, те відбулося під час проведення конкурсу на визначення управителя багатоповерхових будинків міста. Нині перевіряють усю можливу інформацію. Уже витребувано низку документів приватної організації та міської ради. І допитують представників зазначених структур. Також мешканців будинків, щодо яких укладено договори утримання. Йдеться про 848 багатоповерхівок. Поспілкуватися прокуратурі потрібно із представниками усіх споруд. Нагадаю, наприкінці травня виконком затвердив результати конкурсу, за якими переможцем у всіх чотирьох лотах на утримання будинків стала єдина приватна фірма. Тарифи на її послуги в майже три рази вищі, ніж були раніше в комунальників. Мешканці різних будинків приходили пікетувати на сесії міськради. Напередодні розпочали кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі, також штраф до 17 тисяч гривень. Допитуються в основному мешканці, які мають відношення до життя будинку. Тобто люди, які є управдомами, там, старшими по будинку. Також призначено ряд перевірок і залучено контролюючих органів для встановлення об'єктивної істини в кримінальному провадженні.